Головні цілі Кремля – вище політичне керівництво України, очільники спецслужб. Лише на керівника ГУР Кирила Буданова з початку війни було скоєно понад 10 серйозних замахів. Про це розповів представник головного управління розвідки Андрій Юсов в інтерв'ю телеканалу «Фрідом», додавши, що через замахи загинули офіцери. Хто стоїть за замахами на перших осіб держави, як удалося їх захистити та чи можливо ліквідувати Путіна, з'ясовував Михайло Манелюк. Замахи, вони готуються і постійно намагаються, там планують, якась група сидить у Кремлі. І сидить і планує всі ці речі, за це їм зарплату платять. Відповідно, завдання українських спецслужб робити так, щоб тих нічого не вийшло. 6 березня російська балістична ракета вибухає у порту Одеси. Атака відбувається саме тоді, коли в місті біля моря перебувають президент України Володимир Зеленський та прем'єр-міністр Греції Кіріакос Міцотакіс. Ми почули звуки сирени і вибухи дуже близько від нас. Ми не встигли піти до якогось захищеного місця. Це був вражаючий досвід. Делегати обох країн не постраждали, втім ракетний удар забрав життя 5 одеситів. Це абсолютно свідомий удар Росії, який був спрямований якраз на те, щоб вбити і українського президента, і грецького прем'єр-міністра. На думку Росії, це мало би злякати тих, хто приїздить в Україну. Це точно не був збіг обставин. Швидше за все, стався витік інформації, припускають військові експерти. Втім, навряд чи кріт був у командах очільників держав, бо тоді найімовірніше влучання було б точнішим. Маршрути пересування першої особи держави, вони завжди є дуже таємними. І ми бачимо, що ворог ударив балістикою по, скажімо так, не по кортежу, а десь поруч. Тобто він не мав точної інформації. Пізніше в інтерв'ю італійському телеканалу «Рей-1» Володимир Зеленський заявив, це вже не перший замах на нього з боку Путіна. Кажуть, більше 10, але кажуть службовці, спецслужбовці, розвідка. Тому я, чесно кажучи, не рахую цю кількість. Ми можемо з вами згадати, що в перші дні окупації, повномасштабного вторгнення, Януковича привезли в Білорусію. І там, певно, готувались щось зробити, тобто знищити владу в Україні і десантувати Януковича в Київ. Тобто це такі речі, які природніми є для війни. Журналіст-розслідувач Христов Грозів в інтерв'ю журналісту Михайлу Зигарю днями заявив, вище керівництво України стало мішенями для росіян іще до початку повномасштабного вторгнення. Для нападу до Києва було перекинуто кілька елітних груп спецназу. Вони були через Білорусь запущені. Їх запустили через Білорусь, щоб бути поряд із Києвом. Частина з них увійшли до Києва, готувались для взяття політичного кварталу міста. Вони переправили в Україну людей, підпорядкованих Андрію Аверіянову, і їх було близько 30, тобто це дуже елітна така група. Серед агентів ГРУ, які мали ліквідувати Зеленського, були, за словами Грозєва, знамениті Петров і Боширов. Фігуранти справи про отруєння колишнього розвідника Сергія Скрипаля та його дочки у 2018 році. Наскільки мало таких качественних фігур? В них так мало якісних людей, що вони відправили тих самих агентів, які підірвали склади у Чехії, Болгарії, які отруювали болгарського бізнесмена Гебрєва та Скрипалів. Всі вони були на території України, щоб взяти в полон та убити політичне керівництво, включаючи Зеленського. Втім, журналіст зазначає, якщо на початку повномасштабної війни російські кілери були впевнені, що вище керівництво України легка здобич, то нині їхній настрій кардинально змінився. Ми слідили комунікацію. Ми стежили за кількома членами цієї команди. Було і страшно, і смішно. Страшно, тому що бачили, які у них цілі. А смішно, тому що вони стали з кожним днем менш і менш такими ура-патріотами і стали критикувати взагалі російське керівництво за погано сплановані операції. Але навіщо взагалі планувати такі операції? Тактика Кремля розрахована на те, що знищення глави держави – це найкоротший шлях до капітуляції. Це їх такий менталітет. І якщо змінювати владу, вони думають про те, як змінити першу особу. В Україні влада належить не лише першій особі, а вона належить багатьом, вона розподілена.
як нормальна демократична країна. Президент України, голова Служби безпеки, очільник головного управління розвідки – серед цілей номер один для кремлівських терористів. У серпні 22-го року СБУ затримала кілерів російських спецслужб, які мали намір ліквідувати колишнього міністра оборони Олексія Резнікова та головного розвідника країни Кирила Буданова. Я прочитав. На нього було вже кілька замахів скоєно. Вони за нього 150 тисяч доларів дають. Та полювання рашистів на Буданова не припинилося. Торік у листопаді важкими металами отруїли його дружину. Сам очільник головного управління розвідки заявив, що злочинці промахнулися. Ціллю російських спецслужб був саме він. І що це вже не перша спроба. Було більше 10 спроб серйозних замахів. На жаль, в результаті цих замахів за останні 10 років є загиблі офіцери української розвідки. Замахи на перших осіб держави – це спецоперації, що можуть плануватися роками. А спецагенти Кремля можуть перебувати навіть у найближчому оточенні високопосадовців. Вони зазвичай непомітні і не викликають підозри. Це може бути одноразовий інформатор, який може там чекати 10 років, чи 15 років, чи 20 років, для того, щоб зробити одну влучну інформаційну подачу. Це може бути будь-хто. Не можна зважати на те, що якась особа буде навіть при великих погонах, вона буде недоторканою. Але також агентура, певно, може бути і у Кремлі. То чи можливий замах на Путіна? Організовувати замах на Путіна – це дуже важко, насправді, тому що там дуже серйозно працюють спецслужби. І проникнути туди майже неможливо. Але майже це не значить неможливо. Путіна підмінити дуже легко – це його слабкість. Тим паче, що у нього є двійники, їх називають двійки. І будь-яку з цих двоєк можуть поставити та ж служба охорони президента, буде визначати, хто сьогодні. Все. Тобто Путін, він досить уразлива особа, насправді, абсолютно уразлива. І якщо хтось з його оточення захоче поміняти владу в Кремлі, то він це з легкістю зробить. Якщо Путіна ліквідують, швидше за все, ми дізнаємося про це не одразу. Загибель диктатора щосили намагатимуться приховати. Адже росіяни твердо вірять, що ліквідація ватажка – це прямий шлях до капітуляції. Михайло Манелюк, Євген Камінський, подробиці, телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.